харківським лікарням критично не вистачає засобів захисту. Із такою заявою виступив директор міського департаменту охорони здоров'я Юрій Сороколад під час комісії з надзвичайних ситуацій. Костюми біозахисту, окуляри захисні і маски на 16 мільйонів гривень. Тобто десь в пределах 1 мільйона із них, в пределах 1 мільйона масок непосредственно необхідно. І також необхідно приобрести обладнання, це дихальні апарати, апарати штучної вентиляції легенів з оксигенацією високого тиску. Це 20 апаратів, які стоїмістю по 1 мільйон 200 гривень. У міськраді погодили виділення додаткових 40 мільйонів гривень для забезпечення лікарень, 24 мільйони на апарати штучної вентиляції легенів, решту на дезінфекційні та захисні засоби. Вони будуть передані во всі лікарні міста Харкова, які будуть працювати і які определені міністерством і відповідним департаментом здравоохранения міста Харкова. В повному об'ємі ми хочемо забезпечити всі наші лікарні. Напередодні у Києві скасували перевезення громадським транспортом. На Харківській комісії з надзвичайних ситуацій це питання не обговорювалося. Є повноваження президента. Понятно, що коли буде на всеукраїнському рівні прийняті якісь рішення, то понятно, що ми їх будемо виконувати. На сьогоднішній день все працює так, як працювало до сьогоднішнього дня. Терехов запевнив, що у міськраді не бачить необхідності скасовувати наземний транспорт, адже жодного випадку інфікування коронавірусом у Харкові не зафіксовано. Вікторія Бондаренко, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».